Починаємо випуск із статистики захворювання на коронавірус. Майже у 10,5 тисяч українців підтвердили хворобу. 261 випадок – летальний, більше 1200 пацієнтів – одужали. На COVID-19 нині хворіють 717 дітей і понад 2 тисячі медиків. На апаратах штучної вентиляції легень – 138 недужих. Серед померлих переважають чоловіки. За минулу добу захворіло 540 осіб, з них 45 дітей та 87 медичних працівників. Було госпіталізовано 121 особу. Було зафіксовано 11 летальних випадків, більша частина з яких супроводжувалась хронічними захворюваннями. При цьому хороша новина – 135 людей одужали. Серед переможців коронавірусу – шестеро мешканців Дніпропетровщини, троє з Дніпра, двоє з Кривого Рогу і один із Новомосковська. За період епідемії в регіоні одужали 23 людини. Підтверджених випадків по області – 347. З них 24 виявили за останню добу. Таку інформацію маємо на момент ефіру, але кількість інфікованих зростає. Актуальні дані відстежуйте на офіційних сайтах МОЗ, Кабміну, обласної та місцевих рад. Про статистику в Дніпрі пропоную послухати пряму мову. Маємо по місту 102 підтверджених випадки коронавірусної інфекції. 19 наших пацієнтів вже одужали. 9 людей станом на зараз очікують результати лабораторного обстеження в 21-й лікарні. Також маємо одного пацієнта на штучній вентиляції легені. За нього борються лікарі.